вітаю! Ви дивитесь інформаційну програму «Час новин» на телеканалі «Орбіта». І далі розповімо про такі події, що відбулися у місті та регіоні. Трагедія у Мирнограді. Підліток розбився, впавши з недобудованої багатоповерхівки. Локдаун вихідного дня. Перевірки правоохоронців, 5 протоколів, протест підприємців та роз'яснення обласної влади. Покровчани атакують міськгаз. Основні питання – що робити з переплатами та як отримати IC-код. Батьки, поспішайте. Спливає термін подачі документів на отримання пакунка малюка. Нова зала, екскурсія містом та виготовлення сувенірної продукції. Історичний музей виграв грант на реалізацію кількох проєктів. Трагедія у Мирнограді. Недільного вечора з недобудованої багатоповерхівки у мікрорайоні Східний впав підліток. Хлопця доправили до міської лікарні, але отримані травми виявились несумісними з життям. Наталя Бірюкова, розповість більше. Спрашивали, як зовут. Он уже толком не розговорював. Раз, говорю, Тарас. Ні, а потім Назар. Да, Назар, мені холодно. Олександр Антипов розповідає, як у неділю ввечері намагався врятувати життя підлітка. Він гуляв із собакою, побачив на землі скривавленого хлопця, чоловік викликав швидку. Визов поступив 18:18, через хвилину бригада виїхала, через 8 хвилин бригада прибула на визов. 47 хвилин він був доставлений на прийомний покой в дуже тяжкому стані, звісно. Поки швидка їхала, Олександр подзвонив товаришу, що живе неподалік. Удвох намагалися утримати хлопця у свідомості. Кажуть, ніколи не забудуть недільний вечір 15 листопада. Ось, смотрите, ось так він лежав, розположення тіла ось лежало його. Ось, ножка там закинута одна, ножка тут. Лева ручка під цим самим, під спиною, правая на ньому, отак. Ну, він поломаний був повністю. Це глуха стіна. Тут немає вікон, значить хлопець впав з самої крівлі. Чи був він тут сам і що робив у Мирноградській недобудові, намагається з'ясувати слідство. Встановлюється на теперішній час круг його спілкування, з ким він міг знаходитись на цій будівлі. Але поки прямих свідків встановлено не було, слідство триває, проводиться перевірка за даним фактом. Слідчий розповідає, за словами батьків, хлопець пішов на вулицю ще о 14-й. З ким провів 4 години, їм невідомо. Розмова поліціянтів та родичів відбулася у лікарні, де підлітку намагались надати допомогу, поки він не помер. Больного привезли бригадой скорой медицинской помощи в крайне тяжелом состоянии и мобилизовано на жестких носилках в крайне тяжелом состоянии ближе к агональному, около 7 часов вечера. За попереднім планом забудови мікрорайону Східний. У 80-х роках минулого століття тут мало бути кілька дев'ятиповерхівок. Добудували всі, крім однієї. І ось вона майже 30 років стабільно калічить когось, здебільшого підлітків. Щонайменше 3 смерті теж на її рахунку. Олександр Леонідович відноситься к вам більше всього. Ми скільки просимо, скільки дітей може бути, а скільки порозбивалось дійсно. До 2012-го ця будівля була власністю відділу капітального будівництва. Вже 8 років вона належить громаді Мирнограда. Міський голова готовий передати її якому-небудь інвесторові, але бажаючих немає. Розібрати будівлю дорого, добудувати ще дорожче. Достроїти його за счет місцевого бюджету, ну, це не представляється можливим в настоящих реаліях, тому що в настоящий момент у нас і планові показателі доходної частини не виконуються, не говоря вже об такому крупному фінансовому вложенні. Обіцяє очільник Мирнограда знову закрити всі входи в будівлю, а мешканці сусідніх будинків кажуть, попереднє закладання протрималося пару днів. Сразу же діти відкривають, ламають і заходять. Постійно визиваємо міліцію, міліція не з першого разу приїжджає. Треба дзвонити кілька разів, щоб вони приїхали. Ну, діти гуляють тут, і дівчатки, і хлопці, і ругаєш їх, ну, без толку. Навіть іноді приїжджають і свадьби, піднімаються наверх. Єдине, що зупиняє потік підлітків у будівлю – це чергова смерть. Тож недільний випадок протримає недобудову порожньою кілька тижнів. А потім знову тут будуть селфі на світанку та надвечір, а ще ігри, зустрічі та паркур. За фактом чергової смерті відкрито нове кримінальне провадження, кваліфіковане як нещасний випадок. У неділю в гаражному кооперативі по вулиці Авангардній було виявлено труп чоловіка. Смерть 40-річного покровчанина не є кримінальною. Принаймні, при першочерговому огляді тіла жодних насильницьких слідів не виявлено.
Близько 11-ї години до поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що в гаражі в авто він виявив труп свого сусіда по гаражам. Під час огляду тілесних ушкоджень на тілі чоловіка виявлено не було. Попередньою причиною смерті вважається удушення вихлопними газами. Судово-медична експертиза триває. За дотриманням карантину вихідного дня пильно стежили правоохоронці. У суботу та неділю спільно з представниками муніципальної поліції вони проводили рейди. Загалом за два дні було перевірено близько 200 торговельних точок. На порушників карантинних норм складено 5 адмінпротоколів. Ну, основна маса придержувалася. Дуже багато було заведень закрито, не працювали. То, що виявляли, то, що ставили протокол. Рішення про карантин вихідного дня викликало шквал негативних емоцій у підприємців. Але в облдержадміністрації зазначають, якби не було змінено підхід до протиепідемічних заходів, Покровськ від сьогодні разом ще з рядом міст та районів потрапив би до червоної зони. І малому та середньому бізнесу працювати взагалі було б заборонено. Тож вимоги від місцевого керівництва відмінити чи призупинити карантин вихідного дня недоцільні. Керівники місцевої ланки не мають на це ніяких повноважень. Вимоги постанови 641, це постанова саме Кабінету міністрів, і всі громадяни повинні виконувати ті вимоги, які передбачені постановою 641. Тим не менш, саме з вимогою дозволити працювати у вихідні зібрались вранці під Покровським виконкомом підприємці, що працюють на центральному ринку. Карантинний вікенд позбавляє їх левової частки доходів, тож просили владу на місцях відмінити його. З дистанції, з масками, з дезінфекторами, але працювати хоч понемножку. Вони готові дотримуватись всіх вимог, аби мати можливість працювати у вихідні. Деякі підприємці, що працюють на центральному ринку, кажуть, навіть маски покупцям видаватимуть, адже за суботу та неділю отримують левову частку своїх доходів. На суботу-воскресенье приходится 80% прибыли у каждого предпринимателя. То есть нас сейчас государство оставляет на 20% прибыли, а это невыносимо выжить. Організаторка мітингу Анастасія не бачить жодного сенсу в забороні працювати у вихідні. На думку підприємниці, це порушення законодавства та черговий удар по малому бізнесу. Я свої права знаю, я прийшла просто обратиться до міста, підтримуйте нас, допомогите. Ви громада, ви нам говорили, спасибо за підтримку, ви обіцяли бути завжди рядом. Вот, це той момент, коли потрібно бути рядом. На мені зав'язано все. Моя сім'я, їх образування, їх кормлення, налоги, сотрудники, которым зарплату нужно платить, тому що у них теж сім'ї, діти. Підприємці стверджують, зараз ажіотажу та скупчення людей немає. До того ж, вони працюють на відкритому повітрі. Тому на можливі санкції реагувати не будуть. Які черги? На ринки люди не йдуть, тому що у них грошей нету. Якщо одного чоловіка десь зустрічеш, то добре. Якщо буде там маніпуляція, яка там на поліція ходити, ми все одно ці штрафи я не буду платити. Хай мене штрафують кожен день. Я їх платити не обов'язана їм. Звернення, яке підписали 25 підприємців, учасники мітингу вручили виконуючому повноваження міського голови Олексію Требушкіну. В ньому підприємці просять у влади підтримки та можливості працювати і наповнювати міський бюджет. Можновладець пообіцяв це звернення перенаправити в Кабмін, а на місцевому рівні скликати нараду. Пройдемо совещання, ну і вже завтра, скажімо так, вже видаємо повну інформацію, яким образом будуть поступати. Устраювати? Да. З результатом наради місцевих підприємців пообіцяли обов'язково ознайомити. Покровчани атакують міське управління з газопостачання. Питань до фахівців переважно два. Що робити з переплатою за блакитне паливо і як отримати довідку про відсутність заборгованості, яка потрібна для підписання угоди з новим постачальником. Розпитувала про це Вікторія Кузьміна. Аби укласти договір на поставку газу, залишається лише 14 днів. Тож черги під управлінням газифікації та газопостачання стають все більшими. Здебільшого люди йдуть, аби дізнатися, куди дінуться їх кошти, які є на рахунках, та взяти довідку про відсутність заборгованості. Вранці під міськгазом зібралося близько півсотні людей. В будівлю пускають по одному, тож аби дочекатися своєї черги, довелося померзнути. Якому поставщику?
і, ну, сопутствующие там задолженность, сама процедура, да, сама процедура. Заборгованість, у вас є заборгованість? Нема заборгованості, треба ж справку, що нема заборгованості. Мне справку надо взять, сверку сделать, чтобы перейти на этот, на другого Нафтогаза. Вот это. Надо, что я должен или не должен. Взять справку о том, что у меня нет задолженности. Переплата должна быть небольшая, но какая-то есть переплата. Я просто точно не знаю сумму. Хотела бы узнать. Узнать, чисто печка. Переплата или нет. І саме з цими двома питаннями левова частина відвідувачів. Аби гроші, що є на рахунку, не згоріли, є два варіанти. Перший – залишити їх для подальшої сплати. Заявлення написати, тобто перевод з постачання на розподіл. Да. А вот. И кроме того ж, конечно, надо в любом случае заключить договор с каким-то діючим постачальником. Якщо залишати гроші на особовому рахунку бажання немає, можливий варіант їх повернення. Це, опять же, сверка, заявлення. Необходимый пакет документов, куда переводить. То есть это же не возврат наличными средствами, а именно перевод на карточный счет, то есть справка из банка на какой счет переводить. А ось Лариса Іванівна каже, та грець з тією переплатою, лиш би вдалося укласти угоду з кимось іншим. Мені б куда-то определиться, переплата пускай, куди хоче, туди дівається. І головна проблема жінки – не обрати постачальника, а де взяти унікальний 16-значний IC-код. Знайти його можна на старих квитанціях або ж отримати, зареєструвавшись в особовому кабінеті на сайті облгазу. IC-код – це єдиний енергетичний код. Він є в квитанціях, ті, які ми приносили, це вже практично десь рік. Там о задолженности, в справках он везде есть. Плюс это есть на сайте, на нашем сайте оператора газорозподільної мережі в личном кабинете. Аби зареєструватися, потрібно знати адресу своєї поштової скриньки, особовий рахунок та суму останньої оплати за спожитий газ. І IC-код в кишені. Далі у нашій програмі такі теми. Батьки, поспішайте. Спливає термін подачі документів на отримання пакунка малюка. Термінова позачергова. Добропільські обранці громади ухвалили останні у цій каденції рішення. 200 родин за півроку. Пільгову категорію населення безкоштовно забезпечують дровами. Нова зала, екскурсії містом та виготовлення сувенірної продукції. Історичний музей виграв грант на реалізацію кількох проєктів. До 9 грудня спливає термін подачі заяв на отримання матеріальної допомоги замість бебі-боксів. Родинам, в яких у період з 1 вересня 2018 по 31 грудня 2019 з'явились на світ малюки, варто поспішати до управління соціального захисту населення. 20-річна Олександра Тихонова – мама маленької Єсенії. 31 жовтня дівчинці виповнився рік. Але й досі батьки не отримали обіцяного державою бебі-боксу. Тому сьогодні молода матуся прийшла написати заяву на отримання замість нього грошової виплати. Ну, це було вже в інтернеті, що можна було приходити давно. Я як-то і не приходила. Але потім подзвонила жінка і говорить, ми вас чекаємо, приходіть. Ну і от я прийшла. Трохи більше 10 хвилин знадобилося Олександрі, аби оформити всі документи. На банківський рахунок, який вона вказала в документах, надійде 3250 гривень. Таку суму отримують усі родини, в яких в період з 1 вересня 2018 по 31 грудня 2019 народились малюки. Але за умови, що батьки встигнуть подати документи до управління соцзахисту. Вона закінчується 9 грудня. Тобто всі, хто мали право на таку допомогу і ще не звернулись, будь ласка, запрошуємо вас до управління з свідоцтвом про народження, з рахунком банку і паспорт-код. Більше ніяких документів не потрібно. Заяви до Покровського УСЗН вже подали 573 родини. Залишилося ще близько сотні. А от тим, у кого малюки народились цього року, виплатять з державного бюджету вже по 5 тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються на спецрахунок, який відкритий в Приватбанку. І коли туди надходить сума в розмірі 5 тисяч, ви можете витратити ті кошти на дитячі товари і товари для породіль. Але витратити кошти можна буде лише в чітко визначених магазинах, з якими укладено договір Міністерством соціальної політики. Перелік торговельних закладів є на сайті відомства. У Покровську таких магазинів 4. У Добропіллі відбулася 78-ма позачергова сесія депутатів 7-го скликання. На засіданні розглянули всього три питання.
яких саме у сюжеті моїх колег. На передуючому сесії спільному засіданні депутатських комісій обранці громади заслухали питання змін до бюджету та програми економічно-соціального розвитку міста у 2020 році. Так, з міського бюджету планують виділити кошти на опилювання сухих дерев, поточний та капітальний ремонт міжквартальних проїздів мікрорайону «Сонячний», а також збільшити фінансування програми з регулювання чисельності безпритульних тварин. Активне обговорення та дискусію викликала інформація про реконструкцію дороги по вулиці Франка. Для цього у міськраді пропонують взяти 18 мільйонів гривень кредиту. Во-первых, эта дорога, если там такое обводнение идет, будут страдать дома. Не забывайте о том, что там даже подтопление некоторых домов из-за того, что там вода собирается. Поэтому нужно эту дорогу делать. Враховуючи відсотки, які сплачуватимуть впродовж 5 років, позика обійдеться міському бюджету у 24 мільйони. Проте у фінуправлінні запевняють, умови вигідні. Коли ми порахували, що скільки б коштувала ця дорога з урахуванням рівня інфляції, то вона була б дорожча через 5 років, чим вартість цієї дороги зараз навіть з відсотками. Більшістю голосів депутати надали згоду на оформлення кредиту. Далі обговорили впровадження у місті карантину вихідного дня. Вирішили, що повністю припиняти роботу непродовольчих крамниць та закладів за можливістю не будуть, але посилять в них протиепідеміологічні обмеження. За півроку більше 200 мешканців Покровська, Родинського, селища Шевченко та кількох населених пунктів Покровської ОТГ безкоштовно отримали дрова. Таку допомогу надає Покровська міська влада за заявками представників пільгових категорій населення. Невеличкий будиночок по вулиці Чернігівській. В ньому мешкає родина Кисличенків. Господарка Валентина із радістю зустрічає вантажівку з дровами. Родина Валентини – чоловік, син та онук. Старші чоловіки хворіють. Онук, над яким жінка оформила опікунство, цьогоріч закінчив школу. Він єдиний, хто може допомогти щось по господарству. Живуть небагато, тому й вирішили звернутися до Покровського контакт-центру по допомогу. У мене син больний лежить, внучок, опікуня. Нам не тяжело. 2 кубометри дров – саме по стільки розвозять всім тим, хто з таким проханням звертається до контакт-центру. За останні півроку допомогу вже отримали більше 200 мешканців Покровська, Родинського, селища Шевченко та кількох населених пунктів, що входять до складу Покровської ОТГ. За останні півгода було розвезено по місту Покровську 103 заявки, по поселку Шевченка 28 заявок, також по місту Родинська 23 заявки, 23 чоловіка отримали дрова, також село Новотроїцьке 19 чоловік, а також село Гришино 2 чоловіка. Олексій Требушкін запевнив, в рамках дій міської програми влада і надалі забезпечуватиме дровами всіх, хто звертатиметься за допомогою. Покровський історичний музей на порозі чергових змін. Завдяки участі у грантовому проєкті, ініційованому Українським культурним фондом, мешканцям та гостям міста невдовзі запропонують цікаві експозиції, які саме знає Вікторія Кузьміна. Через пандемію коронавірусу з березня музейникам довелося припинити будь-яку екскурсійну діяльність. Проте у найближчому майбутньому є можливість її поновити. Проводитимуться екскурсії на свіжому повітрі по унікальним об'єктам міста. Буде придбано для цього спеціальне обладнання для екскурсовода, професійне, і ми зможемо популяризувати нашу історію поза музеєм. Придбають необхідне обладнання – це мікрофон, динамики та навушники – завдяки виграному від Українського культурного фонду гранту. А ще за отримані кошти вдасться відремонтувати експозиційну залу. Функціонально і концептуально ми залишаємо цей варіант. Це буде обов'язково закрите склом, звичайно, новим, воно буде виконане більш професійно, більш якісно і, звичайно, повністю змінені панелі, тканина, все, що є взагалі в наших вітринах. Сума гранту – 330 тисяч гривень. В цих коштах закладено і послуги фахівця, який надасть консультативну допомогу у визначенні історичної цінності 12 архітектурних об'єктів, а також виготовлення сувенірної продукції, яку отримає кожен учасник музейних заходів. Втілити в життя 4 різноманітні проекти мають намір до кінця поточного року. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Зустрінемось вже завтра о цій же годині. До побачення.